коліжанка вирішила тобі заспівати пісню. Але так як найкращий подарунок, то подарунок зроблений своїми руками, то ми плавно скоро придумали слова. А компонувати нам буде Боб Марлей. Він же з відомим мотивом «No woman, no cry». От, тобто, Надежда, як ти розумієш, сьогодні не час плакати і сумувати, а треба якісь тішити і радуватись того, що в тебе починається новий етап в житті. Отако. Життя — це така штука, яку вас ще ніхто не поняв. Давай, прошу. Вийти заміж — діло непросте. Нормального хлопа знайти ваші тяжко боє. А у надії дуже довгий чек-ліст, що був красивий і добрий. Звісно, добрий. Здоровий, розумний, веселий і молодий. Зранку приносив зикаву. Їздив на мотоциклі і шоперав страйкбол. Ну і вообще, щоб був прикольним, одним словом. Ще раз.
Дякую.